Центральна виборча комісія на вибори до Верховної Ради України зареєструвала трьох кандидатів з Миколаївщини. Національне антикорупційне бюро України відкрило кримінальне провадження щодо порушень під час ремонту Миколаївського аеропорту. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Одинадцятого червня відбулось чергове засідання Центральної виборчої комісії, під час якого зареєстрували 23 кандидати у народні депутати України, які балотуються в окружні виборчі округи у порядку самовисування. Таку інформацію опублікували на офіційній сторінці Центральної виборчої комісії у соціальній мережі Facebook. Серед кандидатів – три представники Миколаївщини – Артемій Люк, 128 округ, Денис Жело, 129 округ та Андрій Вадатурський, 130 округ. Всього станом на 11 червня в одномандатних виборчих округах зареєстровано 118 кандидатів у народні депутати України, в тому числі, які балотуються у порядку самовисування – 111, висунутих політичними партіями – 7. Національне антикорупційне бюро України за рішенням Солом'янського суду Києва відкрило кримінальне провадження щодо можливих порушень при ремонті будівлі Миколаївського аеропорту на суму 39 мільйонів 800 тисяч гривень. Директор міжнародного аеропорту Федір Барна говорить, про це прочитав у ЗМІ. Чиновник каже, за це мають відповідати попередні керівники аеропорту Михайло Галайко та Сергій Філатов. Я як директор аеропорту вас запевняю, що за період, скільки я керую підприємством, ми жодної копійки за це не платили. І не підписано ніяких договорів без тендера, що стосується ремонту вокзалу. НАБУ згодні спілкуватися з кореспондентами UA Миколаїв, але через інформаційний запит. Це є підстава, та формально, що ми можемо звернутися до детективів, вони є розпорядником інформації, але це вимагає закон. Так? Тобто це не наші внутрішні процедури, це вимагає закон. Тому що не розголошення інформації досудового без дозволу, воно є карним. Зв'язатись з попереднім керівництвом Сергієм Філатовим нам не вдалось. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв. У Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти говорили про булінг та як його подолати. Фахівці Миколаївського головного територіального управління юстиції розробили та продемонстрували інформаційний дайджест з порадами для вчителів. Ганна Цилкіна – заступниця директора з виховної роботи у Миколаївській загальноосвітній школі номер 29. На цій посаді 4 роки. До цього 15 років була вчителем. Говорить, протягом своєї практики з булінгом не стикалася. Взагалі в нашій школі як такого не було, це дуже добре цих проявів, але ви дивитеся, ви зрозуміло, що дуже багато зараз по Миколаєву теж це проблема і по Україні це дійсно, яку потрібно розібратися, повинно якісь дієві інструменти для того, щоб дійсно це не було цих насилля, цих конфліктів, які ми зараз розпіднімаємо на цій конференції. Вчитель не має права бути байдужим та повинен чітко знати, як реагувати на будь-які прояви насилля у школі, говорить Ганна Цилкіна. По-перше, ми повинні відреагувати, це у нас зараз на такі закономірності є, що, по-перше, ми повинні вияснити конфлікт. По-друге, якщо це дійсно, якщо є поступила даже заява, у нас у кожному зараз в начальному закладі появилися такі журнали, вони були про насилля, про булінг, про домашнє насилля, появилися окремий журнал. Якщо приходить у нас людина, яка дійсно подає заяву, ми повинні, перше, це зразу відреагувати, в поліцію написати це, як дзвінок повинен бути в службу, а потім вже працювати. Працює психолог. У нас в кожному школі є психолог, який дійсно допомагає цій людині, яка є жертвою цього, якщо дійсно це відбувалося це насилля. Після внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення підвищився рівень відповідальності для батьків та дітей. Тому треба посилити роз'яснювальну роботу, говорить начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Сергій Демідов. Відбулася певна робота, в тому числі і правоохоронних органів, було складено перші протоколи про адміністративні правопорушення, в тому числі на території Миколаївської області. Але ми зіштовхнулися з одною величезною проблемою. Незважаючи на проведену роз'яснювальну роботу, все-таки є питання, які виникають і у вчителів, і у батьків, і у самих дітей. Тому необхідно в подальшому проводити оцю роз'яснювальну роботу, а також такий захід допоможе нам розібратися у цих проблемах і причинах, які виникають на цьому поприщі, і розробити певну стратегію, спільну стратегію у вирішенні цих питань.
Проєкт протидії булінгу розробили протягом місяця, говорить начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Презентаційний матеріал вміщає в себе близько 16 слайдів, які розкривають, що таке булінг, законодавство, хто є учасниками булінгу і антибулінгової кампанії, хто є учасниками середовища, чим відрізняється булінг від конфлікту, як діяти в тій чи іншій ситуації, і саме започаткування сумісної роботи експертного юридичного середовища і експертного освітянського середовища для того, щоб протягом червня, липня і серпня літніх канікул ми могли розробити алгоритм дій і впровадити в школи вже в якості таких майстер-класів. Сьогодні учасники домовились про проведення спільних семінарів та тренінгів для школярів, їх батьків та педагогів. Володимир Степанов, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у наступному випуску новин о 19:00. До зустрічі в ефірі.